Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, долучається до нашої розмови. Пане Юрію, доброго вам ранку. Вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Юрію, а чи доброю була ця ніч для України? Ну, порівняно тихою, але я можу зараз додати деяку інформацію щодо вчорашньої ще статистики, тому що повідомляли про нічну, підкреслюю, це не цю ніч, а минулу ніч, так, минулої доби було знищено 13 шахедів, потім ще на ранок 3, тобто вже 16, плюс додайте ще кілька ланцетів, тобто 3, може 19, і 5 безпілотників оперативно-тактичного рівня розвідувальних, яких було знищено за минулу добу. Підкреслюю, це от, власне, така статистика 24 повітряних цілей. Що стосується свіженької інформації, от бачу, щойно командувач повітряних сил генерал Гнат Миколайчук в себе на телеграм-каналі повідомив про свіженький підсмажений рашистський К-52 близько 6 години ранку. Це гарна новина на ранок, мінус один ударний вертоліт ворога. От, власне, така статистика. Ну, вже попрокидалися на скалі, бачимо, багато повітряних цілей зараз спостерігається у повітряному просторі. Тут і два А-50, і два Іл-22, з 5-6 безпілотників, також винищувачі спостерігаються теж, вони завжди там бувають. Ну, велика авіаційна активність останнім часом, особливо вчора вона була на східному напрямку, на харківському напрямку, застосування різних типів ракет, там і РСЗВ, і С-300, і багато керованих авіаційних ракет, ну, ймовірно, Х-59 і так далі. Вчора було, багато повітряних тривог, ви спостерігали, мабуть, і південь, і схід нашої держави був атакований. Ну, пов'язано це з чим? З тим, що йдуть інтенсивні бойові дії на землі, відповідно, росіяни піднімають авіацію і штурмову авіацію, і, власне, винищувачі, які працюють постійно у небі. Юрію, я от щойно розповідав інформацію про те, що в офісі президента повідомили про те, що в російських ракетах понад 30 мікросхем різних компонентів іноземного виробництва, які вони використовують для того, аби ці ракети літали. А про що ще свідчить, яку інформацію ще в собі несуть уламки російських ракет, які збивають сили протиповітряної оборони України? Ну, ракети, зрештою, більше вже не можуть нести, ніж несуть. Так, є в нас вцілілі уламки, є центри відповідні досліджень, які проводять аналіз того обладнання, яке там знаходиться. Ну, ми, мабуть, вже тисячу разів із вами і зі всіма проговорювали про ті запчастини, які знаходяться в тих ракетах. І Заходу, мабуть, і давали так, країнам Заходу, виробникам показували, що ось ракета, ось дрон, ось запчастина, ось фірма, яка її робить, так? І, на жаль, продовжують ті запчастини якось доходити до країни-окупанта. Мова ж не лише про шахеди йде зараз, мова йде про інші товари, вироби, вірніше, військового призначення, які Росія продовжує виготовляти. Тому що чимало ракет Росія сьогодні виготовляє, а також і гелікоптерів тих, які сьогодні і збили К-52, а також і літаки теж з конвеєра сходять, там теж потрібні технології. Росія не має таких технологій сьогодні у наявності в себе виробництва для того, щоб їх створювати самі. Тому санкції потрібно не лише оголошувати, їх треба контролювати, треба дотримуватись і впливати на цей процес усім разом, всім світовим лідерам, які можуть на це вплинути, скажімо так. Пане Юрію, а яких ракет Росія зараз виготовляє найбільше? Ну, інформація була оприлюднена десь, може, місяць-два тому Міністерством оборони і Генеральним штабом про 100 ракет на місяць. Так, там можна побачити, що все ж таки, мабуть, ракет повітряного базування, так, мабуть, таки Х-101, тому що є ракети, які в наявності ще з радянських часів, є в наявності там з 90-х так, чи 2000-х років, які вже не виготовляють, а є ракети, які продовжують виготовлятися, це і Х-101, Калібр, Кінжал та інші. Ось, мабуть, таки більше все-таки ракет повітряного базування для стратегічної авіації. Пане Юрію, а як готуються сили протиповітряної оборони сьогодні, 17 серпня, до можливих ударів росіян на День Незалежності 24 числа?
Знаєте, ми готуватись більше, ніж в нас є можливостей, не можемо. Тобто є наявне озброєння, наявний особовий склад, підрозділи сформовані, чи то ще на радянській техніці працюють люди, чи на вже західній техніці. Ну, звичайно, посилюємося тим озброєнням, яке додатково нам надходить. Ви бачите, що ще дві установки Patriot були не так давно передані Україні. Ну, і інше озброєння, не будемо там оголошувати всього на все свій час. Ну, єдине, що можна посилюватися на сьогоднішній день, це створювати додаткові підрозділи мобільних вогневих груп не лише в повітряних силах, а у всіх силах оборони, щоб десь ще на передньому краї, на підступах знищувати ворожі дрони, яких поставки, бачите, не припиняються у війська в Росії. Тому дрони – це буде те, що, з чим треба буде боротися постійно. Тому наявність таких от, власне, передових груп, мобільних вогневих груп, не лише на передньому краї, а по всій території країни, їхня кількість буде впливати і на результат. Ну і, зокрема, озброєння, яке нам дають теж інші країни, які теж посилюють, власне, наші спроможності проти ударних БПЛА, теж стане дуже вигідно. А за вашу інформацію, чи є на сьогодні додаткові підстави очікувати, що росіяни у переддень або в День Незалежності України можуть здійснити якийсь масований ракетний обстріл, окрім того, що ми розуміємо символічність цієї дати і, мабуть, бажання окупантів щось до цієї дати знову зробити жахливе на території України? Бачите, ви вже з іншого боку зайшли. Так, як ми готуємося до 24-го і чи можуть вони вдарити? Ну, я не хотів би робити жодних прогнозів, бо, розумієте, тут зараз підхоплюється усе і наводиться якийсь жах там в заголовках. У нас щодня йде війна, гаряча війна, і ми розуміємо, що ворог може зробити це в будь-який день, в будь-який час. Тому головне – зберігати спокій. Це наше свято, це наша незалежність, вона здобувається щодня, щогодини і навіть прямо зараз. Тому в нас сьогодні кожний день – це день нашої незалежності. Тому українцям треба зберігати спокій, берегти себе, своїх рідних, а ми будемо військові робити свою справу. Пане Юрію, ви вже сказали, що зараз Україна нарощує свій потенціал протиповітряної оборони. А як щодо потенціалу глушіння радіочастот для того, щоб не збивати ворожі дрони, а саме їх приземляти? Тому що, знаєте, в російських зведеннях, коли вони говорять про якусь атаку, чи то на Кримський півострів, чи ще кудись, от вони хваляться, що, мовляв, там кілька збили вони, а всі інші вони посадили засобами радіоелектронної боротьби. А яким чином ми нарощуємо нашу радіоелектронну боротьбу? Ну, радіоелектронна боротьба українська – це те, про що говорять мало і правильно. Тут не повинно бути такого витоку інформації. Ну так, на жаль, не так швидко ми наростили спроможності нашого виробництва щодо систем РЕП, але вони є, вони працюють. І не лише наші, так, українські, є і непогані західні аналоги, які теж працюють сьогодні в різних, скажімо так, силах оборони, в різних родах та видах Збройних сил України. І, звичайно, хотілося б так, без жодного пострілу глушити, садити ті ж такі дрони чи там ракети радіолокаційного, які наводяться на ціль. Але не все так просто. Кожна зброя робиться з урахуванням того, що треба долати систему ППО і бути стійкими до радіоперешкод, до того, щоб долітати до своєї цілі. От, на жаль, шахеди є стійкими до цього, і не так просто ще вплинути на їхню роботу. Але, зрештою, так, за системами РЕП, розумієте, що є майбутнє, так, і розумієте, що сьогодні війна переходить на такий технологічний рівень. І це стосується взагалі застосування дронів різних типів та інших технологій. Тому хто переможе в технологіях, той переможе в загальному результаті. А оскільки нам допомагають провідні західні країни, які мають ці технології, ми можемо розраховувати на успішний результат. І ми обов'язково переможемо, це зрозуміло. Юрію, ви повідомили напередодні, що Україна не отримає винищувачі F-16 до кінця поточного року, тому хочу вас запитати, який на сьогодні існує, назвемо його умовно, стримано оптимістичний сценарій передачі Україні винищувачів західного зразку?
Ну, знаєте, ви з мене такої фрази «Україна не отримує винищувачів снаряд» ви почули. Тому що, ні, до кінця поточного року, я ж уточнив. Ну, я такі фрази навіть не вживаю. Я більше не хочу там якісь зраду сіяти в населення. Це в мене запитали, що в Америці заявили, там, що до кінця літа не отримують і так далі. Я відповів, коли б ми їх не отримали, у нас виходу іншого немає. Ми потребуємо цього озброєння. Чи це буде до кінця цього року, чи початок наступного, чи пізніше. Іншого виходу у нас немає, як іти до своєї мети. Отака моя відповідь була тоді, така вона і зараз. Ми працюємо в тісних консультаціях, наша держава, всі гілки влади і військові відомства в тісних консультаціях з західними партнерами. І Україна хотіла отримати винищувачі ще з початку цієї війни. Пригадайте, які були запити до наших союзників, і які були, власне, серйозні виступи керівництва держави, що нам потрібно захистити небо, дайте нам інструменти для цього, дайте нам зброю. Ну, бачите, Україна зробила всі кроки для того, щоб це сталося якомога швидше. Ну, стається, як стається, але є і гарні позитивні сигнали, те, що пілоти вже незабаром будуть навчатися, і сподіватимемося, що затягування процесу навчання пілотів, інженерного складу та інші процеси не будуть відбуватися. Тому що, я скажу так, що вчора навіть був в ефірах телебачення там Дубаї, так, і телебачення французьке та ще одне іноземне ЗМІ. Ось, усі в один голос кажуть, а вас не дратує, що Захід затягує там передачу літаків, які могли б дуже допомогти у наступальних діях. І кажу, ну, теж стримано відповідає на ці питання, але світ уже цікавиться. Бачите, що, звичайно, ми хочемо отримати їх раніше. Ну, будемо чекати на швидші кроки постачання нам цих літаків. Будемо чекати і не втрачатимемо оптимізму. Пане Юрію, ми вам дякуємо за те, що долучилися, знайшли час. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.